Уже є і детальна інформація про борт, який упав. За інформацією МАУ, літаку трохи більше 3 років, і керували ним пілоти з великим досвідом. Чи безпечний Боїнг 737-800? І що відомо про його пілотів, дізнався Богдан Вербицький. Червень 2017-го Боїнг 737-800 з бортовим номером UR-PSR відлітає до Вільнюса. Це один із перших рейсів до Європейського Союзу з України без візи. Цей же борт вилітає з Берліна до Києва. Подібних перельотів Боїнг 737-800 UR-PSR тільки за цей рік здійснить 23, але 24-й стане останнім. Тож які причини катастрофи? В МАУ помилку пілотів відкидають, пояснюють екіпаж, професіонали зі стажем. Японенко Володимир, командир, 11 600 часов нальоту, через весь нальот на 737, 5,5 тисяч командирського. Наумкин Алексей, это инструктор на самолете, который находился в качестве усиленного экипажа, 12 тысяч часов налета, 6 600 в качестве КВС на 737. Второй пилот Хоменко Сергей, 7 600 часов налета на самолете 737. У командира екіпажа Володимира Гопненка залишилося 2 дітей. Пілот навчався у Кіровоградському вищому льотному училищі цивільної авіації і закінчив його у 1987 році. Другий пілот – Олексій Наумкін. Відомі імена бортпровідників. Кожному з них не більше 27 років. Перед вильотом із Тегерану всі вони пройшли інструктаж. Клас обіцяв гостиниці в Тегерані перед вильотом. Всі підготовки всього льотного составу на 737. Останні кілька років проводяться виключно на аеропорту Тегерана. Виключають в авіакомпанії несправність літака, адже йому трохи більше 3 років. Самоліт 16-го року випуску, середини, получен непосредственно з заводу в Боїнгі, до цього не експлуатувався ніде. Замечань по матчасті не було, перевірку проходив останню 6 января, замечань ніяких не було. Самоліт був справен від екіпажа ні по прильоту в Тегеран, ні перед вилітом ніяких замечань не було. Боїнг 737-800 – одна з найпоширеніших моделей пасажирських літаків. Зараз їх в небі близько 5 тисяч. Борт вважається одним з найбезпечніших, адже за весь час експлуатації розбилося всього 15 суден. Загалом в авіатрощах загинуло 590 пасажирів. Одна з наймасштабніших катастроф з Боїнгом 737-800 трапилася в Індії 2010-го. Тоді через помилку пілотів літак викотився за літню смугу і загорівся. Загинули 158 людей. Ще одна авіатроща сталася в Ростові-на-Дону в березні 2016-го. Тоді через помилку пілотів літак пішов на круте піке і врізався у злітну смугу. Тоді загинули 62 пасажири, зокрема 8 українців. Втім, найбільша за кількістю жертв авіакатастрофа Боїнга 737-800 сталася саме з українським літаком. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал Інтер.